Житомирянка Влада прийшла сьогодні на житній ринок, аби купити черешні. Дівчина каже, що оскільки ціни збільшились, купує їх в невеликій кількості. Ціни виросли, але іноді хочеться чогось солодкого і смачного, тому приходиться купувати. Ні, наші українські, так можна вийти і купити. Небагато, звісно, але можна їсти, можна купувати. В основному житомиряни надають перевагу фруктам, які виросли в Україні, хоч вони і коштують дорожче, розповідає продавчиня Людмила. Черешню, голубіку, хоч вона і дорога, ждуть наших абрикос, нашого персика, в нас його, на жаль, сьогодні немає. Є такий привозний, ось такий, 58, а наш десь в пределах 35-45. Якщо рівняти з абрикосом черешню, черешня дорожча, куплять краще черешню. Якщо наш абрикос, будуть купляти. Банани у нас 29, привозні, вони завжди, коли появляється ягода, вони падають в ціні. Банани, вони завжди пользуються спросом. Перець білозірка продажна, ціна 28, імпортний 82 жовтий, а наш червоний 68. За словами інспектора з торгівлі Житомирського кооперативного ринку Лілії Сербайцевої, на житньому ринку є 112 торгових місць, в яких можна купити овочі та фрукти. Продукцію щодня перевіряють працівники лабораторії. У нас є лабораторія, кожен день вона ходить, у всіх є посвідчення, хто перевіряв, які аналізи, висновки у всіх є. Перевіряється обов'язково. До 100 гривень черешні зараз доходить вже, бо на останнє. А отак от персики 50, і 40, і 60, також абрикоси. Банани також подорожали, 35-30, як то продає, це теж цінова політика. Ну ціни в цьому году, звісно, кусаються. Аліна Домбровська, Іванна Барановська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.